З 1 січня 2013 року запрацював новий реєстр речових прав на нерухоме майно. Відомості у нього вносять в інший спосіб, ніж це було раніше. Тому у фіскальній службі просять платників податків звернути на це увагу. Трапляються випадки, коли при вчиненні якихось дій державним реєстратором вносяться зміни до нового реєстру, який запрацював з 2013 року. При цьому в старому реєстрі коригування не зроблені. Відповідно, таким чином наша система «Податковий блок» комп'ютерна виставляє, формує автоматично два податкових повідомлення рішення на попереднього власника і на нового. Усім, хто сумнівається в правильності своїх платіжок, радять звернутися до Центру обслуговування платників податків. Людина може прийти з тим податковим повідомленням, рішенням, яке вона отримала по пошті, взяти з собою документи, які підтверджують право власності, оригінали. І ми на підставі, вона пише відповідну заяву, на підставі того звернення робимо коригування в частині, скасовуємо податкове повідомлення рішення, якщо воно виставлено неправильно.